Ну, якщо гарна картинка, то все чітко. Гарно, якщо ви маєте гарну племінницю, то я би хотів би бути турецьким султаном, я би таких племінниць мав багато, але, на жаль, я не турецький султан. Влада завжди затирає свої сліди крові. Литва, дуже дякую вам, що ви з нами. Ми не марнуємо тут час. 18 грудня, 12 грудня, 24 грудня, 31 грудня. Яка різниця, якого грудня? Ми переможемо. Можливо, що ми всі разом. Всем здравствуйте, добрый вечер, ребята. У нас появилась новая группа ВКонтакте, так что добавляйтесь, она будет звучать так: vk.com/Евромайдан 06-2013. Я вас всех жду там, я главный редактор этой группы и администратор. До встречи там. Так что классно. Дякую, що донбасівці передали м'ясо, тонну м'яса і купу інших продуктів. Петербург, дякую, що ви з нами. Напевно, найбільш інтелігентне місто Росії. Мені кажуть, що в Петербурзі всі люблять читати. Очень люблять все читати, коли їдуть в транспорті, метро, в автобусі. Так что самый начитанный город России, наверное, будет всегда поддерживать свободных людей. Ника 24-24, дякую за козацкий дух с молоком матери. Поки що про тих людей, які пропали, я не можу нічого сказати. Чесно, не володію інформацією трохи, бо я вже просто фізично не слідкую за всім. Так мало тут тебе. Дякуємо! До Миколая встигнемо. Миколай бородатий нам щось принесе. Дякуємо. Дякую за кліп Майкла Шура. Донбасс, спасибо, что вы с нами. Гарри 999, будь ласка. Вікторія, вітаю. Я думаю, що нас не подолали. Ви бачите, скільки нас є, і Господь Бог дає благословенство через руки священників на нас, так що все гаразд. Хочу жити, коли
Для того, щоб роздумати 48 годин, то треба ще вміти думати. Сфейт 57, дякую за хороший жарт. Владимир, март 18, дуже дякую, що ви через 2-3 дні будете з нами. Чекаємо. Ми завжди знаходимося за пам'ятнику сестрі Либідькою, Шекою Хориву, так ви можете підійти. Завжди хтось тут є. І побачимося. У Манчані, Швеції, дякую, що ви з нами. Я думаю, що насправді Миколай Бородатий дасть подарунок, забираючи владу від нас. Миколай Бородатий є таким патроном людей, які подорожують. А це у нас продовжується подорож незалежною Україною. Подорож, яка вже триває 22 дні, а це є патрон подорожуючих. Так що від нього ми отримаємо благословення. Петербург, дякую. Дякую за усмішки, мій квел. Для хардзони. За Україну, я думаю, що пора видумувати, що нові якісь анекдоти, нові жарти про Азірова. Ті вже вичерпуються помало, а нові б могли принести дуже багато користі. МВ 1000 і так далі. Не все в Донбасі забіровано ще. Я думаю, що не варто Донбас називати. Зрештою, якщо брати дауни, це також люди. І в мене в моїй родині також є такі члени, які є нормальними, цікавими людьми, які люблять не так, як ми вміють любити, а щирим серцем. І мені, наприклад, дуже не подобається, коли хтось неповносправних знущається або використовує назву їхньої хвороби для жартів. Ахтирка, дякую. Були сьогодні ахтирчани, вчора і сьогодні, так що ми навіть робили зйомку ахтирчанки однієї старшої, яка підійшла з прапором. Ну, класно, що вона була. Молдова, дякую, що ви з нами. Я думаю, що ми разом ще колись поп'ємо вина. Через Поділля, через Могилів Подільський я виїду до Молдови, то зустрінемося якось. Я також думаю, що вистачить вже говорити про пам'ятник. Це тема абсолютно неконструктивна і завжди кожен залишиться при своїй позиції. Я думаю, що для нас, українців, варто навчитися обговорювати саме конструктивні теми, які не роз'єднують нас, а об'єднують, які дають здоровий глузд і здорові спори, так, з яких виникає істина.